Леді Гага уже не перший рік міцно утримує корону найнеординарнішої особистості у світовому шоу-бізнесі. І як з'ясувалось, не схожість на інших – це філософія життя артистки, яку вона сповідує і за лаштунками сцени. Так, за допомогою в суд звернулась колишня помічниця виконавиці Дженніфер О'Ніл, яка переконана, що співачка не доплатила їй за більш ніж 7 тисяч відпрацьованих годин. В якості компенсації позивач вимагає 380 тисяч доларів, мовляв, уся відповідальність за напружений графік виконавиці лежала на ній. Обов'язки Дженніфер іноді не лишали їй часу на сон, не кажучи вже про відпочинок. Також у судових паперах йдеться про те, що Леді Гага не могла спати одна, через що змушувала асистентку ділити з нею постіль. Таким чином жінка скаржиться на абсолютну відсутність приватності і, бодай, якогось часу для себе. Сама артистка також вирішила внести хоч якусь ясність у недавні події. Зокрема, на своїй сторінці у Твіттері вона залишила повідомлення, в якому зазначила, що її колишня робітниця була її близькою подругою із 19 років. При цьому артистка додала, що їй не просто обговорювати цю ситуацію. Однак, виявляється, оригінальною Леді Гага була не лише зі своїми підлеглими. Стали відомі деякі особливі вимоги зірки, зазначені в її гастрольних райдерах. Так, серед інших побажань ексцентричної виконавиці були облаштування приміщення у стилі глем-рок, а також наявність на стінах постерів із рок-музикантами. Найдивнішим пунктом, тим не менш, було бажання мати поруч манекена із рожевим волоссям. Лишається сподіватися, що в такий спосіб виконавиця отримувала новий заряд енергії для подальших виступів.